Сьогодні християни східного обряду відзначають свято покрови Пресвятої Богородиці. Це також день українського козацтва. Сьогодні у Києві відбудеться марш слави героїв. Учасники пройдуть Хрещатиком до Європейської площі, а звідти вулицею Грушевською до Верховної Ради України. Збираються пікетувати парламент із вимогою ухвалити закон про визнання УПА борцями за незалежність України та про заборону комуністичної ідеології. Наші кореспонденти вже вирушили до місця події. І о 12-й ми розкажемо вам подробиці.